Вітаю з вами Яна Фокс і на 9-му каналі «Щоденники джазу на Дніпрі». Приготуйтеся пірнути в історію і винирнути у липні 2018-го. Для розуміння сучасності нам просто необхідно вивчити, як усе починалося. Що спільного між заводом і джазом? Не буду тягнути гумку, скажу одразу. Джаз у Дніпрі починався зі стін південного машинобудівного заводу. Потім потроху почав виходити в люди і перекочував до кафе «Мрія». Там засновують перший джазовий клуб міста «Блакитна нота». 50 років від першого фестивалю корифеї дніпровського джазу вирішили згадати юність. І ось вони знову на одній сцені. Зібралися, щоб розпочати чи то третій, чи все ж 50-й фестиваль «Джаз на Дніпрі». Всегда встречает чудесами. Корифеї дніпровського джазу – група «Кредо», Олександр Любченко, Юрій Біленко та Віктор Релін. Дніпропетровський джаз починається у коридорах Південмашу. Джаз, як і класична музика, це дуже серйозна музика, яка потребує підготовки, розуміння. І не случайно, що це все в стінах ЮМЗ, тому що там були ведучі спеціалісти, інженери в бывшем Советском Союзе, которые позволили нам туда вот первым в космос улететь. Это люди с интеллектом, и, естественно, джаз для них был... Они были в силах освоить это дело. А тот, кто один раз полюбил джаз, потом уже не уйдет никуда. Редко бывает, что в джазе достигают каких-то таких серьезных вершин молодые музыканты, потому что на самом деле это очень сложная музыка. Я вам говорю, она очень сложная. Вот. И она требует особого таланта. Поэтому те, которые так вот, типа, лишь бы как бы, они сразу отсеиваются, потому что всем понятно, что это не тот человек. Перший джаз-клуб Дніпропетровська засновують у кафе «Мрія». 22 мая 67 года был открыт в кафе «Мрия», был открыт наш джаз-клуб. На ЮМЗ, знаете, да, завод у нас такой, поскольку этот завод был оборонный, и все это было закрыто, то джаз-клуб был как бы внутри завода. Для сотрудников завода, для молодежи, которая увлекалась джазом, публики огромные, и мы не могли пригласить, потому что там все было закрыто. Джаз вона виконує раз на 50 років. І в 1968-му, і сьогодні над Дніпром лунає «Ніч у Тунісі». Вот сейчас по поводу этого юбилейного года, вот мы собрались, быстро-быстро организовали такой коллектив, вот, ну и вот предложили спеть. Я решила вот тряхнуть стариной. Это было в здании Гипромеза, и ну вот я там пела с квартетом. Аудитория была такая своя. Все были свои, все любители джаза, ну, люди, музыканты и просто любители. Это называется труба, по-украински сурма. Охочі послухати джаз зайняли всі вільні місця та обліпили сходи навколо кулі бажань. Готові чекати навіть попри більш як півторагодинне запізнення. Ну, всі звичайно концерти задержуються вже зараз, сучасні. Ну, тим більше, можеш погуляти, обратно повернутися. Це такі неполадки, які не стоять нічого. Заради такої шикарної музики можна і почекати навіть 4 години, я так думаю. Ну, вже час чекаємо виступлення, да, вже саундчек як мінімум час длиться. Ми саме Одесу їхали на джаз-фестиваль. Роль ведучого приміряє знаний диригент Володимир Марховський. Здравствуйте, дорогі друзі!
Чекали, чекали і дочекалися. Нарешті першими на сцену виходять група «Кредо». Единственное, вспоминают про джаз раз в год, когда нужно пригласить иностранцев, крутых, с мировыми именами. Вот. Вспоминают заодно и про наших музыкантов, дают им возможность вот на этой площадочке поиграть. Юрий Біленко виходить на сцену у складі квінтету. Сейчас помню, еще помню свое боевое крещение. Дело в том, что я вот так вот сидел на стуле, а саксофон же во рту. И когда я вставал на соло, саксофон зацепился за стул, я себе дал по губам, и я первое свое соло играл с кровью, то есть я его не забуду никогда. Я работал на физтехе, а в это время так случилось, что меня пригласили в ресторан поиграть. Вот я поиграл в ресторане, а потом меня вызывают, а я уже в аспирантуру там остился, у меня уже доклады были. Мне вызвали первое дело и сказали: так, товарищ, ты нам не подходишь. И, в общем, я репрессированный саксофонист оказался. Довго розминає пальці перед виступом. Потім іще налаштовують техніку. Глубина. Да у меня сигнальчик уже пошел. Это не звук. Раз, два, три. А здесь меньше. Олександр Іванович усаджує на місця навіть найбільш непосидючих глядачів. Здесь проводились первые фестивали, которые на всей территории СССР до этого не проводились. Первый, вот первый, кстати, гитарный фестиваль, 3 дня тоже проходил. Он проводился в Литве. Це був перший день джазу на пірсі. Наступного дня слухати музику відправилися на Монастирський острів. Щоденники джазу за другий та третій день уже готуються. Дочекайтеся!